День у пришкільному літньому таборі «Простір-28» у 28-й школі Тернополя розпочинається з руханки. Табір відвідують 90 дітей віком від 8 до 11 років з Тернополя. Мені дуже подобається, тут дуже весело. Ми тут проводимо англійську, всякі аплікації, у нас такі часи відпочинку. Є класні мультфільми, показують, і класно, коли ми виходимо на стадіон і разом граємось. Мені подобається табір, тут дуже гарні вчителі. Друзів теж я знайшов тут. Мені не сумно. Директорка пришкільного літнього табору Оксана Гіль розповіла, заняття для дітей проводять вчителі школи. У нас табір розбитий на 4 зміни, кожна зміна – це 5 робочих днів з понеділка по п'ятницю. Зараз в першій зміні у нас 90 діток, на другу зміну є вже дуже багато заяв, я думаю, що кількість не зменшиться однозначно. Для дітей у нас продумана повністю програма на кожен день у нас тематичний. Для прикладу, у нас є секції «Цікава англійська», «Мистецтво», «Я досліджую» і, окрім того всього, «Спортивне дозвілля». Якщо у нас лунатиме сигнал повітряної тривоги, у нас оснащене повністю укриття, де в нас є всі необхідні засоби для того, щоб весело провести час. У нас вони забезпечені укриття питною водою, кулерами. Таким чином ми перенесли дуже багато настільних ігор, у нас є багато можливостей розвивати дітей таланти. Навіть в укритті плануємо проводити під час повітряної тривоги лялькові театри. Для цього в нас закуплені спеціальні іграшки, які будуть цікаві для наших дітей. Пришкільний табір триватиме до кінця червня, каже Оксана Гіль. Загалом в області влітку працюватиме 17 літніх таборів, розповів начальник управління молоді і спорту обласної військової адміністрації Андрій Човган. За його словами, на оздоровлення та відпочинок дітей з обласного, місцевих, а також профспілкових та спонсорських бюджетів виділили понад 15 мільйонів гривень. В час війни безпека дітей є на першому місці. Саме тому усі заклади, які будуть оздоровлювати дітей, першочергово мають мати сертифіковане укриття з усіми необхідними вимогами – це і питна вода, вентиляція, аптечки тощо. Про те, як будуть розподілятися потіки, які придбані за кошти обласного бюджету. Всі потіки будуть рівномірно розподілені між усіма територіальними громадами, відповідно до кількості дітей шкільного віку, які в них проживають, та кількості пільгових категорій. Тобто, якщо ваша дитина підпадає під пільгову категорію і має право на безкоштовне оздоровлення, ви можете звертатися у свої територіальні громади, писати заяву. Пріоритетні категорії, які щороку оздоровлюються за кошти обласного бюджету, це є діти-сироти, діти, чиї батьки або один з батьків загинули під час війни. Також, відповідно, особлива увага буде приділятися зараз внутрішньо переміщеним особам. Андрій Човган розповів, цього року за кошти обласного бюджету планують відправити на відпочинок понад 800 дітей пільгових категорій. Крім того, у разі економії коштів проведуть додаткові закупівлі путівок для дітей. Перший заїзд у літні табори, каже Андрій Човган, відбудеться через 2 тижні. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.